Ві, директор дослідження центру дослідження армії конверсії та роззброєння. Він традиційно підсумовує цей день. Не забираю багато часу. Прошу до слова. Пане Дмитре, вітаю. Спробую дуже коротко пройтись по головних подіях, про які, мені здається, про них вже звісно говорили, але мені здається, що вони варті того, щоб їх повторити. Ну, передусім, я хочу нагадати і процитувати Нью-Йорк Таймс, яка сьогодні написала дуже вагомий матеріал про те, що начебто Путін ще там досі безальтернативний, що там дуже важко очікувати на якісь зміни, на якісь внутрішні трансформації, але при цьому Збройні Сили України є саме тим чинником, який може вплинути на російську владу. Тобто фактично прямий натяк на те, що від активності і можливості Збройних сил щодо ураження, ну, фактично російських угруповань на полі бою залежить влада Росії. Це дуже потужна заява. Звісно, вона може бути емоційною, бо це просто засіб масової інформації. І так само, як і російські пропагандистські структури медійні, так само і західні вдаються інколи до маніпулювання, але це маніпулювання досить часто йде на користь, і воно засноване або ґрунтується на безпосередньому аналізі і цитуванні дуже конкретних і авторитетних джерел. Тому в цьому, звісно, є велика різниця між західною системою подачі інформації і взагалі західною журналістикою і пропагандистською конструкцією путінського цього режиму, який підтримується, власне кажучи, навіть тоді, коли вже нині пропагандистська вся угруповання пропагандистське добре розуміє, що режим Путіна на межі виживання зараз в цей момент. Це дуже важливий момент, на який хотілося б звернути увагу. Далі дуже, на мій погляд, важливе откровення від Макрона. Макрон фактично вслід за очільниками Німеччини визнав, що французький оборонний потенціал бажає бути кращим. Тобто фактично він сказав, що абсолютно можливе перенесення бойових дій на територію Західної, Центральної, Західної Європи і абсолютно висловив незадоволення підготовкою французької армії. Це насправді дивно, тому що і Німеччина, і Франція витрачають понад 30 мільярдів євро щорічно, але і та, і інша країна визнали неспроможність фактично протистояти російській орді. Нагадаю, що Росія використовує, якщо в доларах, то близько 48-50 мільярдів доларів щорічно на оборону. Тобто це, ну, абсолютно трішечки більше, ніж Франція або Німеччина. Або якщо брати разом, то Росія буде менше взагалі. А нагадаю, що російський оборонний бюджет є 15-ю частиною американського оборонного бюджету. І тому для багатьох спостерігачів, для багатьох військових, для генералів виглядає досить дивним, що Росія досі впевнено маніпулює і здійснює таку, ну, принаймні, намагається нав'язувати порядок денний. Хоча, з іншого боку, дуже важливо, що визнають сьогодні засоби масової інформації і визнають, ну, не стільки засоби масової інформації, скільки журналісти, які цитують різних чиновників, анонімно, неназваних, часто просто це Твіттер, і через цей канал потрапляє інформація в ЗМІ,
під час, ну, після того, як журналісти цитують, власне кажучи, чиновників. Так от, американський журналіст з ТВ, з каналу ITN, через Твіттер розповсюдив інформацію, що в Збройних силах Росії закінчуються боєприпаси. І він послався на чиновника розвідувального відомства Сполучених Штатів, що відбувся закритий брифінг. І, власне кажучи, висновок такий, що Росія втрачатиме оборонний потенціал. Я вже через власні інсайдерські зв'язки зв'язався з українськими фахівцями. Вони деякі речі підтверджують, але кажуть, що не за усією номенклатурою боєприпасів і не на всіх ділянках. Але інформація слушна, інформація потребує, ну, певного реагування, можливо, в тому числі, тому що дійсно це свідчить про зростання панічних настроїв. Я вже не кажу про кримські події, що там взагалі паніка на дуже високому рівні, і все це насправді ув'язується в єдину таку систему того, що українська армія завдає таких потужних високоточних ударів практично щодня. І коли йдеться про боєприпаси, то це означає, що ті удари, які були здійснені Збройними силами по логістичним центрам, що вони досягли успіху, ну, принаймні так, взагалі досягли успіху, можливо, за виключенням там деяких ділянок, де підтримуються логістичні ланцюжки там краще, ніж в цілому в російських угрупованнях. Між іншим, Сполучені Штати, знову-таки, через твіттер журналіста стало відомо, що здається тепер вже про журналіста «Голосу Америки», що Сполучені Штати готують новий пакет допомоги на 775 мільйонів доларів. І туди, зокрема, окрім боєприпасів для РСЗВ «Хаймарс», але це не оперативно-тактичні ракети, це ті боєприпаси, які здатні вражати на 80 кілометрів на відстань залпом 6 ракет високоточних. Це боєприпаси для «Хаймарс», це 16 додаткових гаубиць 106 міліметрів та боєприпаси до них. Але ще, це дуже цікава нова опція, це 15 безпілотних авіаційних комплексів «Scan Eagle», які є потужними розвідувальними системами, можуть літати близько 20 годин, мають близько 6 кілограмів корисного навантаження. Це, ну, дозволяє розміщувати на комплексах досить потужну апаратуру і мати онлайн-інформацію. Ну, а 20 годин – це, насправді, це можна в багато територій навіть Російської Федерації розвідувати. І це дуже вагома техніка. Ну і до того ж, ще треба додати, що володіють такою технікою Сполучені Штати, Великобританія, Чехія та Польща, а ще Малайзія. Треба додати, що в пакет входитимуть додаткові ракети, протирадіолокаційні ракети HARM, це High Speed Anti-Radar Missile, це ракети, які здатні знищувати радари, які споріднені з системами протиповітряної оборони, з такими потужними системами, як С-300, С-400. Це дуже важливо. І те, що надається додатковий пакет, це означає, що той перший пакет, який був наданий, він корисно використаний і багато знищено, власне кажучи, російських саме засобів ППО. Це дуже важливо. Крім того, сьогодні була така досить цікава інформація, що РЕБовські підрозділи знищили аж 4 Орлан-4 безпілотники, Орлан-10, перепрошую, безпілотники російські. І це свідчить, що українська система радіоелектронної боротьби діє і принаймні не гірше, ніж російські. Тобто Україна має радіолокаційну боротьбу. І РЕБовські
підрозділи про себе заявили у такий спосіб. Дуже цікаво, дуже. З іншого боку, є, звісно, і негативна інформація. Ну, зокрема, в Білорусі, в тому числі на аеродромі Зябрівка, дуже спостерігається дуже потужне скупчення техніки, в тому числі таких засобів, як С-300 і інших засобів ППО, які останнім часом Росія використовує для ударів по наземним цілям. І, власне кажучи, українські військові попереджають, що або потрібна якась наша реакція, або можна очікувати, що будуть потужні обстріли, власне кажучи, очікувати на День Незалежності України. Тому це така інформація, яка має насторожити і приймати якісь рішення відповідні до цього. Друга, така, на мій погляд, негативна, вона міксує з позитивною інформацією, бо сьогодні стало відомо, що у деяких європейців, зокрема німців, бо йдеться про віце-спікера Бундестагу, який заявив про необхідність запуску Північного потоку 2, але щось мені підказує, що ця людина якась наближена до Російської Федерації або має проросійські якісь ідеї і має їх не просто так, а можливо навіть це друг Шрёдера. Але справа в тому, що уряд відреагував миттєво і негативно. Не буде ніякого Північного потоку 2, уряд Німеччини. Це дуже добра інформація, але разом з тим сьогодні Die Welt, німецьке видання впливове, повідомило з інформацією до дрібниць про те, що Німеччина ігнорує прохання української сторони про постачання зброї. Зокрема, навіть розкрила деталі такої потенційної угоди, що Україна отримала пропозицію на 268 мільйонів євро, щоб купити, не просто отримати, а купити у німецьких, передусім це Rheinmetall, німецька компанія потужна. 88, тоді пам'ятаємо, що в квітні обіцяних танків Леопард, 100 бойових машин піхоти Мардер та боєприпаси і навчання персоналу щодо оперування всім цим добром. Але уряд Німеччини ніяк не реагує, і це, на жаль, дуже така, досить стримуюча інформація, і підтверджує ця інформація, що Європа таки перебуває у стані втомлення частково, а частково у стані такого остраху кризи, яка наближається на, на Європу, загрожуючи у тому потужному добробуту, який завжди супроводжував Європу. Але позитивних новин таки більше, і той факт, що Збройні сили України можуть змінити політичний лад в Росії, ось це головна теза сьогоднішнього дня. Я хочу на ній якраз зосередитися, і щоб ми всі розуміли, що Збройні сили сьогодні не тільки для України і для українців, а це для всього світу сьогодні величезний аргумент. Аргумент проти Путіна. Отже, на цьому хочу завершити і подякувати за можливість тут виступити.